Просто зараз Олена Чабак в аналітичній студії «Україна-24». Вона розповість, де і як у світі готуються до зустрічі туристів, коли українців пустять до Туреччини і Єгипту, і чи правда, що там планують скасувати оти all-inclusive, шведський стіл, що ж робити? А от, Олена, слово тобі, розповідай. Дякую, Алло, Микито. Пандемія поставила під загрозу відпочинок туристів по всьому світу. Українці не стали винятком. Ми й досі не знаємо на 100%, де зможемо безпечно провести відпустку цього року. І чи зможемо взагалі. Українська влада обережно називає лише окремі терміни і напрямки. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, для того, щоб українці могли полетіти за кордон, треба, щоб їх десь прийняли. Тобто відкрили для нас свої кордони. Тож, які країни світу першими готові зустрічати українців? Почнемо з найулюбленіших туристичних місць. Туреччина запланувала відкриття кордонів з країнами, в яких сприятлива епідеміологічна ситуація з 1 липня. І Україна поки що в цьому переліку. Тільки щоб перетнути кордон, доведеться зачекати. Після прибуття іноземці будуть зобов'язані пройти тестування на COVID-19 в аеропортах до паспортного контролю. Триватиме все 2-3 хвилини, висновок повідомлятимуть за 5-6 годин. Пасажира, в якого буде позитивний результат, ізолюють в готелі і встановлять коло осіб, з якими він контактував. Утім, це лише початок переліку нововведень. Кафе, ресторани та курорти працюватимуть за новими правилами. Розказує на своєму YouTube-каналі Саша, яка в жовтні 2018 року закинула офісну роботу і разом із чоловіком Юрієм вирушила у подорож, яка й досі не закінчилась. По новым правилам, отели в Турции будут заполнены на 60%, и все они должны пройти сертификацию. После выезда гостей номера будут полностью обрабатывать, а потом проветривать еще 12 часов. Теперь всех туристов будут проверять. На входе установят тепловизоры и будут измерять температуру. А еще будут выдавать маски. Во всех общественных зонах сделают разметки, развесят санитайзеры и информационные плакаты. Про готелі дізнались, але не заради них, точніше, не тільки їдуть до Туреччини. Обирають цю країну заради моря. Та чи змінилися правила відвідування пляжів на узбережжі? Саша каже, купаються в морі вже з 1 червня. Люди будут заходить на пляж через турнікети. Там будет проходить контроль здоров'я. Їм измеряють температуру тепловизора, а потом видають перчатки і маски. Но саму маску на пляже носить не обязательно. Туристи будуть отдыхать на определенных участках. Они будут разграничены. Для семей из 3 человек будет выделен участок 9 метров квадратных. Когда человек уходит с пляжа, на его место не может сразу же прийти другой отдыхающий. Будет выделен интервал примерно 20 минут. За это время работники проведут дезинфекцию. Без житла і моря туристи точно не будуть. А де ж українцям безпечно поїсти? 2 тижні тому в Анталії, куди щороку приїздить щонайменше 800 тисяч українців, відкрилися всі кафе і ресторани. І найголовніше – шведський стіл залишиться. Але крім аромату смачних страв, усюди відчувається запах антисептика. Працівники розставлять столи на відстані 1,5 метра один від одного. На кожному з них – санітайзер. Офіціанти працюють в масках та рукавичках. До всіх карантинних правил у Туреччині додалось іще одне – заборона курити на пляжах. Якщо ризикнете, готуйтеся заплатити. Штраф у перерахунку на наші гроші – 150 гривень. А далі мандруємо до Єгипту – не менш привабливої країни для українців. І ціни приємні, і тепло цілий рік. Курорти Єгипту відкрилися для місцевих ще у травні. Але поки що українців там не чекають. Рестарт іноземного туризму в Єгипті також запланований на початок липня. Про це напередодні повідомили в уряді цієї країни. Та поки іноземців немає, карантинні новації тестують на внутрішніх туристах. При вході в готель дезінфікують взуття та багаж, вимірюють температуру, видають маску і рукавички, якщо раптом свої загубили. У мене температура 36,9, мені можна пройти в готель. Тут у входу знаходиться дезінфікуюче средство і перчатки. Друзі, возле ресепшена теж є розмітка на розстоянні, наверное, 1,5 или 2 метра. Напитки представляют одноразовые, конечно, стаканы. Столы расставлены на расстоянии 3 метра.
Навіть незважаючи на 7 випадків зараження в готелях Ургади одразу після відкриття в травні, вже з цього місяця вони запрацювали на половину загальної потужності. Гостей у холі вистачає. Перед входом обов'язково треба продезінфікувати руки. В Єгипті вирішили поки що відмовитися від шведського столу. Надали перевагу традиційному ресторанному обслуговуванню з меню. Столики всередині стоять на відстані 2 метрів один від одного, і навіть столові прибори загорнуті в прозорі пакети. Все приготовлено, но уже самостоятельно ничего этого взять нельзя. Все официанты обслуживают. Гости сами не берут. Аквапарки і пляжі працюватимуть у новому режимі не лише з дистанцією, а ще й по годинах. Час від часу проводитимуть дезінфекцію. Запрещено пользоваться бассейном после 17 часов, так как спасатели в это время не работают, и начинается осуществляться химобработка бассейна. Начинается уборка после 17 часов. Здесь есть памятка о том, что на пляже рекомендуется плавать до 17:00. Все чистится, моется, дезинфицируется, тоже согласно новым инструкциям. А далі ми вирушаємо до країни, яка в Європі менше за інші постраждала від коронавірусу – Греції. Вже з понеділка там відкривають авіасполучення. У списку 29 країн. України серед них немає. Але міністри закордонних справ України та Греції попередньо домовилися про відновлення авіасполучення між державами з 1 липня. Греція цього року приваблює не лише цінами, які не зросли, а й не такими суворими правилами. Як і до карантину, туристу знадобиться лише паспорт та квиток. Жодної довідки про відсутність COVID-19. Працівники аеропорту вибірково тестуватимуть закордонних гостей. Греція, як і Кіпр, пообіцяла взяти на себе всі витрати, якщо хтось із туристів підхопить вірус під час відпочинку. Я зателефонувала знайомій українці Жанні, яка живе на грецькому острові Крит останніх 2 роки, і запитала, як там готуються до початку туристичного сезону готелі та кафе. Калімера! Доброго ранку, Олена і глядачі телеканалу «Україна-24». Передаю вам сонячні вітання з грецького острова Кріт. Власники готелів, кав'ярень починають активно готуватися до прийому туристів. Буквально за мною вам зараз покажу один із готелів, який, очевидно, готується до прийому туристів, тому що вже почалося облаштування прибережної зони. Але наразі невідомо, як все буде працювати, бо лише з понеділка вони починають офіційно стартувати. І ми, і Жанна, і багато українців очікуємо повноцінного відкриття кордонів. Поки нагадаємо, орієнтовною датою залишається 1 липня, хоча вже зараз в інтернеті можна купити квиток до Афін за 4,5 тисячі гривень і в понеділок нібито вилетіти з аеропорту Київ. То як і з пляжами, кафе, і найцікавіше – цінами на Криті. Як ви бачите, такі солом'яні парасольки, вони встановлені навіть більше, ніж 1,5 метра. І висока вірогідність того, що цього року все ж таки буде криза в кількості туристів. Покажу вам ціни на екскурсії, які були торік, ось приблизні. Можете додавати плюс 10, 5, а можливо 15 євро. Готелі запрацюють лише з наступного тижня, та й то на 50-60%. Цікавою відмінністю від інших країн, каже Жанна, буде відсутність шведського столу. Але 100% не буде шведського столу, як і скрізь. Людина буде замовляти собі сніданок в свій номер. Тому через це великий відсоток готелів також не відкриється. Здається, рукою подати, але дістатися найближчим часом до європейських пляжів ми не зможемо. Принаймні до 1 липня, поки в країнах ЄС діє заборона на в'їзд громадян третіх країн. Тож українці не скоро почнуть засмагати на італійському піщаному узбережжі Пескарі, звідки, до речі, моя знайома Наталя. Але вона запевнила, наших громадян в Італії чекають. Здравствуйте. Я вас привітаю з сонячної Італії. Вот такое у нас сегодня прекрасное море. Нахожусь я на побережье. И сегодня я вам расскажу, как мы готовы к летнему сезону приятия гостей. Вот наши пляжи. Все готовые.
принятию туристов, но, как видите, людей практически нет. В кожному готелі діють уже знайомі нам правила: вимірювання температури, збереження соціальної дистанції і дезінфекція рук. Але й це ще не все. Просто зараз про особливу посткарантинну реєстрацію нам розкаже головний менеджер готелю «Променад» Франко Ді Камплі. Per evitare assembramenti. Аби не було скупчення людей, ми віддаємо перевагу онлайн-реєстрації гостей, як чек-ін в аеропортах. Таким чином, лише один член родини подає свої документи на рецепції, отримує ключі від номера. І після цього всі разом вони можуть підніматися з номера. В Італії все суворо, от на пляжах окупованого Криму на перший погляд нічого не нагадує про карантин. Лише інформаційні стенди, які встановили в зонах відпочинку, які нагадують про необхідність мити руки і дотримуватися дистанції. Щоправда, потрапити сюди можуть лише росіяни. І ті, у кого на півострові живуть родичі або є нерухомість. Пляжі заповнені місцевими, дистанції особливо ніхто не дотримується, і правил, що вказані повсюду, не виконують. Як робитимуть тести і чи будуть їх робити взагалі, теж ще не вирішили. А ось ці не можуть несподівано підскочити, каже Іван, один із власників приватної бази відпочинку в Ялті. Більше нікуди, да? Тобто границі з іншими країнами закриті. Є вероятність, що просто сюди поїде великий поток і ціни виростуть. Отже, поки що мандруємо віртуально, але сподіваюся, що найближчим часом українці зможуть виїхати за кордон. Якщо цього не станеться, перейматися не варто. В Україні є чимало прекрасних, красивих місць, куди ми можемо вирушити цього року. Алло, Микито, я сподіваюся, що ви і ваші гості думають так само.